Це 13-річна Ангеліна Сенчишин з села Малий Кунинець. Дівчинка любить малювати, складати пазли, займатися спортом. Проте хвороба може в неї відібрати можливість займатися улюбленими справами та щасливе дитинство. В Ангеліни діагностували аномалію Кіарі, сирингомієлію та важку форму сколіозу. День, коли сім'я дізналась про хворобу дитини, її мама Надія пригадує з жахом. Каже, що розпочалось усе раптово 4 роки тому. У 20-му році, коли був коронавірус, її підняло ногу. Просто ні з того, ні з цього. Зранку стала, в неї нога висіла, як побита. Коли її поставили діагноз аномалія Кіарі, сирингомієлія, сколіоз і фіксований спинний мозок, це був для нас, як грім серед білого неба. Тоді Ангеліні зробили першу операцію. Після неї дівчинці стало краще. Вона повернулась до звичного життя. Сім'я Ангеліни сподівалась, що на цьому всі біди завершились. Та в 2022 році хвороба знову дала про себе знати. Дівчинка втратила чутливість рук. Лікарям і тоді вдалося врятувати Ангеліну. Їй провели складну операцію на корекцію спинного мозку. Попри це, у 2024 році стан здоров'я дитини знову погіршився. В лютому місяці вона зранку стала, в неї просто висіла рука. Ми дуже багато об'їздили лікарні, ми дуже багато об'їздили лікарів, ми дуже багато пройшли нейрохірургів, дуже багато дзвонили. Одні приймали нас, другі казали, що ми нічим допомогти вам не можемо, нічим зарадити не можемо. У Львові Ангеліні зробили операцію на мозку. Зараз настала черга ще однієї, найголовнішої – по вирівнюванню хребта. Здійснити втручання необхідно якомога швидше, поки хвороба не призвела до незворотних наслідків. Її вона потребує для її життя, для продовження її здоров'я, щоб вона в нас була здорова, щоб вона нормально нас ходила. І щоб її не паралізувало на наступні роки її подальшого життя, то їй треба зробити операцію на сколіоз. Операцію будуть робити по знімку 3D. Вони будуть там по її замірам будуть робити болти з позаказу, все повністю цю конструкцію хребта, бо щоб її поставити на ноги, щоб вирівняти, щоб не було спайок. Надія показує останній знімок, на якому видно, що наразі ситуація вкрай важка. Викривлення в грудному відділі хребта складає 45 градусів, а в поперековому – 59. Бачите, тут видно всі градуси, тут видно все, тут видно, як пішло на перекіс. Стегна гігірне, такий в нас от рентген. Те, що ми робили 5 жовтня рентген, то він такий в нас дуже неважний, дуже, будемо казати, навіть поганий. Попри важку хворобу, Ангеліна не втрачає оптимізму і сили духу, хоча зізнається, що з труднощами зіштовхується щодня. От, наприклад, якщо навіть легенько побігати, то я от не можу бігати, бо дуже сильно починає десь там спині колоти. А от, наприклад, вчора в школі була, тут дуже сильно щось живіт так розболівся, я не пойму, що таке. Так якось кололо. Ще буває, от, наприклад, якщо дуже довго буду стояти або ходити, то можу почати або спотикатися, або ще щось таке. Ангеліна Сенчишин – шоста дитина в сім'ї військового Ростислава. Чоловік став на захист батьківщини добровільно у 2014 році. Своє рішення пояснює тим, що йшов захищати дітей та рідну землю. Просто з побратимем. Воно зараз, знаєте, і смішно, як згадується, як в Луганськ заїхали навесні з рабими сумками. А так, сказав своїй дружині, що їду в Київ на роботу. Так і кожен з наших побратимів. Той машини їхав ладнати, той ще щось. І так поїхали. Відстоюючи волю України, захисник втратив власне здоров'я. Та каже, що головне зараз для нього зовсім не це. Мені зараз головне не я. Головне, щоб мені мою дочку поставити на ноги, щоб вона ходити не могла. Щоб... А я якось впораюся. Вартість самої операції складає 450 тисяч гривень. Така сума є непідйомною для багатодітної сім'ї, тож просять усіх небайдужих долучитись до збору коштів на операцію, яка врятує 13-річній Ангеліні життя. Ми дуже просимо кожного, щоб нам допомогли її врятувати, щоб все життя подальше, і її здоров'я, і її розвиток, і ріст, все залежить від вас. Дата операції призначена на 9 грудня. До цього часу сім'я має зібрати всі необхідні кошти. Долучитись до порятунку життя і здоров'я дитини можна, надіславши кошти на банківські картки матері Ангеліни.